мова дуже подібна до української чи російської? Ха, ха, ха. Так, дійсно, в польській мові є дуже подібних слів до українських чи російських. Але справа в тому, що не завжди вони мають аналогічний переклад. В одному з попередніх відео я вже розповідала про подібні слова-обманки. Якщо ви його не бачили, то наполегливо рекомендую переглянути. Посилання буде в кінці відео, а також тут в підказках. Ну а зараз давайте продовжимо розширювати словниковий запас подібних польських слів, щоб в майбутньому уникнути казусів. Прошу подач годнощ, пані. Przepraszam, co podać? Godność, pani. Godność? Nie rozumiem. Godność! W danym wypadku słowo godność ma też samo znaczenie, co i słowo nazwisko, tobto familię. Zwyczajno w niektórych wypadkach godność używa się także jak i godność. Jaki pani ma zawód? Proszę powtórzyć, nie rozumiem. Kim pani jest z zawodu? Z zawodu? Ні, на заводі не працює, ні. Коли у тебе питають про завод, мова йде про професію. Який маєш завод? Яку маєш професію? Ким єстеш заводу? Яка в тебе освіта? Хто ти по освіті? Що стосується заводу, то по-польськи це буде або хута, або фабрика. Польські працівники теж отримують аванс. Тільки в Польщі це означає підвищення. Авансовач – отримати підвищення по службі. В польській мові буває, що одна літера кардинально міняє сенс слова на протилежний. Наприклад, вище і вище. Що з цих слів буде означати вхід, а що вихід? Вище – вихід, а вище – вхід. Або ж, наприклад, przeszłość і przyszłość. Przeszłość – минуле, przyszłość – майбутнє. Якщо ви хочете дізнатися свою przyszłość, ви можете сходити до вружки. Вружка з польської мови перекладається як ворожка, тобто гадалка. Це слово мене зацікавило тим, що воно дуже співзвучне з російським вружка, тобто брехуха. Випадковий збіг? Не думаю. Ворожити по-польськи буде вружич. А от гадач, яке дуже подібне до російського гадати, має польський переклад розмовляти. Однокорінне слово обгадивач – обговорювати когось. Подібне до нашого обгадити, обгажувати. Думаю, що виходить чудова метафора – обгажувати когось, тобто обговорювати за спиною. Якщо ж ви маєте намір обговорити якесь питання, то краще в цьому випадку використовувати слово омовіч або погадач на темат. Наприклад, ви маєте намір зустрітися зі своїм другом поляком, щоб омовіч якийсь темат. Але як назначити зустріч? Ну, для початку зустріч по-польськи буде споткання. Зустрічатися – споткаще. Подібне до нашого спотикатися. Для зустрічі вам треба буде назначити місце і час. Де по-польськи буде? Где. Але також воно може означати і куди. Где спотикаємося? Де зустрічаємося? Где мені іщ? Куди мені йти? Іди до ресторації. Іди до ресторану. Ресторація, тобто ресторан, легко переплутати з нашою реставрацією культурних пам'яток. До речі, мистецтво по-польськи буде штука, а картина – образ. Отже, місце назначено. Тепер залишилося назначити час. Коли спотикаємося? Коли зустрічаємося? А ви вже, мабуть, подумали, що коли спотикаються, ні? Кеди – коли. Цікаво, що кросівки на польській мові будуть адідаси. Явно спостерігається вплив фірми Adidas на цю назву. Ну і продовжуючи тему гардеробу, розглянемо ще декілька слів. Часто від старших людей я чула, що вони говорять на нижню білизну або спідню білизну – споднє. В польській мові споднє означає штани. Споденки – шорти. Ну і що ж стосується нижньої білизни, то труси будуть маєтки, а бюстгальтер – бюстонаш. Як ви вважаєте, що означає термін «коронка»? Це слово має декілька значень. Найчастіше воно вживається до такого елементу одягу, як мережево. Але також коронкою називають
певну молитву. Що ж стосується стоматологічної коронки, то в Польщі прийнято називати її корона. Свою уроду ми можемо побачити в люстрі. Люстро – дзеркало. Подібне до нашої люстри, але якщо взяти за орієнтири слово «люстерко», то не погубитися. Урода – краса, або ж врода, може нагадувати російське «урод», «уродіна» і тому подібні слова. Цікаво, що обличчя по-польськи буде «тваж». Як на мене, це слово зовсім не милозвучне і зовсім не асоціюється з обличчям. Якщо хтось з поляків зауважить вам, що «єстеж бляди» або «блада», не спішіть лізти в словесну перепалку, адже «бляди» з польської мови перекладається як «блідний». Якщо хтось грубіянить і поводиться невиховано, то в Польщі на таку людину можуть сказати «бурак», тобто «буряк». Також невихований на польську мову перекладається як «негрєчний». А от говорити, що людина груба, в Польщі недоречно, адже з польської мови «грубий» перекладається як «товстий» з надмірною вагою. «Тлустий» в свою чергу означає «жирний». Це відноситься до великої завартості олію, жира чи масла в якомусь продукті, наприклад, в їжі. Нерідко по відношенню до їжі ми можемо чути такий епітет як «пишний». Це означає розкішний, вишуканий, дуже смачний. Тобто, якщо хтось каже, що їжа є пишна, це означає 100% сатисфакцію. А як, на вашу думку, перекладається слово «потрава»? Мабуть, до голови приходить одразу травитися, отруєння, травити і щось в тому дусі. Але насправді «потрава» з польської мови перекладається як «блюдо», «страва». Ну і ще декілька слів з розділу «їжа». Парувка – сосиска. Часто – тісто або якась випічка, наприклад, пиріг. Вам може здаватися, що «часто» – це наше «часто», але по-польськи «часто» буде «ченсто». Дрожжувка – булочка або пиріжок на дрожжах. Костка росолу. Кубик бульйону. Така як Галіна Бланка. Взагалі, костка означає кубик, тобто може бути костка льоду. Якщо ж ви хочете сказати кістка, то треба вживати слово кощ. Чилі в Польщі не тільки сорт перцю, а ще й означає слово тобто. Чилі має ще одне значення. Тобто має ще одне значення. Якщо раптом захочете обізвати погріб погжебом, то не раджу вам цього робити, адже по-польськи «погреб» означає «похорони». Ну а погріб на польській буде «півніця». Кімната – покій. Спальня – сипяльня. Ванна – лазінка. Ну і наостанок. Балон – повітряна куля. М'яч – півка. Цікаво, що футбол на польській мові буде як «півка ножна». Дослівний переклад – м'яч, ноговий, ножний, не знаю, як правильно сказати. Що ж, на цьому в мене кінець. Дуже дякую за перегляд відео, особливо, якщо ви додивились до кінця. Не забудьте переглянути відео попереднє про польські слова обманки, якщо ви його не бачили. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь. Натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні найменш цікаві відео. Я вам дуже вдячна. Ну і бувайте, хай щастить! Чилі в Польщі не тільки схоже на російське тобто брикуха. Врушка, тобто брикуха. Та я пересидив, брикуха. Врушка з польської мови. Перекладається з польської, тільки в Польщі, вище, вигід, а вище, ой, попутала знову. Ну а що ж стосується нижньої білизни? Частіше будуть адідаски.